вітаю. Це новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, «Стурдо переклад» Лесі Прохоренко. Кількість обстрілів минулої доби була вдвічі меншою, аніж попередньої. Такі дані штабу АТО. Режим припинення вогню незаконні бандформування порушували здебільшого на Маріупольському та Донецькому напрямку. На Маріупольському напрямку російсько-окупаційні війська зі 120-мм мінометів обстрілювали Чермалик, Широкине, а з 82-мм – Красногорівку. По Новотроїцькому вогонь вів снайпер. Гранатомети та стрілецьку зброю вони використовували поблизу Лебединського, Славного та Павлополя. На Донецькому напрямку 152 та 122-мм артилерії окупанти обстріляли Водяни. З мінометів калібру 120 та 82-мм – Верхньоторецьке. З озброєння БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Авдіївку та Луганське. На Буковині ділки впродовж місяця видобували гравій на річці Прут поблизу села Магаланово Селицького району. Їхню діяльність викрили співробітники обласного управління СБУ. За інформацією правоохоронців, щодоби зловмисники вивозили та реалізовували майже 100 тонн суміші. Для видобутку використовували важку спеціалізовану техніку без відповідних дозвільних документів та ліцензій. За висновками екологів, сума завданих збитків може становити понад 100 тисяч гривень. Співробітники СБУ та поліції вилучили у копачів 5 одиниць техніки вартістю майже 1,5 мільйона гривень. Нині вона на штрафмайданчику. Відкрито кримінальне провадження, в СБУ кажуть, в серпні цього року вже затримували цих же людей за аналогічне правопорушення. Судовий розгляд попереднього кримінального провадження ще триває. За фактами порубки лісу на території Сторожинецького, Глибоцького та Сокирянського районів зареєстровано кримінальні провадження. Прокуратура Чернівецької області їх відкрила за результатами аналізу повітряного моніторингу місцевості, здійсненого Державною прикордонною службою України, яким виявлено вирубку у селі Турятка Глибоцького району, в селищі міського типу Красноїльськ Сторожинецького району та поблизу села Важківці Сокирянського району. Законність вказаних рубок у межах досудового розслідування кримінальних проваджень перевірятимуть слідчі територіальних підрозділів поліції у Чернівецькій області під процесуальним керівництвом прокурорів. Використання міського бюджету має бути прозорим, зрозумілим і відкритим, наголосив під час презентації головного кошторисного документу на 2017 рік Чернівецький міський голова Олексій Каспрук. Водночас закликав громадян не бути байдужими та долучитись до його обговорення. Основною цифрою наступного року це для нас буде міський бюджет в розмірі 2,1 мільярда гривень, з яких, безперечно, ви знаєте, більша частина буде спрямована на освіту, охорону здоров'я, це державна субвенція. Але в той же час ми намагалися збалансувати і врахувати і потреби тих людей, яких необхідно захищати, підтримувати в цей непростий час, і врахувати необхідність модернізації міста, необхідність будівництва нових об'єктів інфраструктурних, таких і дороги, і дитячі садочки. Бюджет розвитку у нас складе 250 мільйонів гривень, це те, що закладається в бюджет, з яких 106 – це залучені кошти фінансові з інших фінансових організацій. Ті всі пільги до фінансової допомоги, які у нас були в минулому році, вони зберігаються і в наступному. Це і пільговий проїзд, це і компенсація житлово-комунальних послуг в розмірі 25% учасникам АТО. Так само ми запланували фінансову допомогу інвалідам групи А і Б. Тобто все те, що у нас було в цьому році, воно заплановано і наступний. Зазначимо, громадські слухання з обговорення проекту міського бюджету, за яким Чернівецька громада буде жити і працювати наступного року, відбудуться 12 грудня. Як запевнив Олексій Каспрук, усі пропозиції, підтримані учасниками слухань, будуть винесені на розгляд сесії міської ради під час затвердження бюджету чернівців. Буковинські громади вчилися особливостям реформи у німецьких колег. Про те, як облаштовувати території та розвивати місцеве самоврядування, обговорили під час семінару-тренінгу. Що ж вдалося уже зробити об'єднаним громадам та що планують, розкажуть наші кореспонденти.
Майже два роки в Україні діє закон про добровільне об'єднання територіальних громад. За час реформи на Буковині утворилося 10 ОТГ. Позитиви побачили в деяких населених пунктах області, як от в Глибоцькій громаді, де кілька місяців поспіль перевиконували бюджет. Показник склав 4 мільйони гривень. Гроші, як додатковий ресурс, спрямували на покращення інфраструктури. Вже зараз там розпочали інші роботи. Почали роботи по оновленню генеральних планів територій. Цього року ми завершили аерофотозйом. Наступний рік стане роком, коли буде вже підготовка до генерального плану. Утім, в регіональному центрі розвитку місцевого самоврядування певні, що попри успіхи, є і очевидні недоліки. Нині на рівні об'єднаних громад керівництво починає тільки думати про благоустрій території, про облаштування території, тому що донині були більш нагальні проблеми. Але цим також не варто нехтувати, тому що це добробут наших городян. Аби перейняти іноземний досвід з місцевого самоврядування в Україні, діє програма «ЮЛІД з Європою». У її рамках організували семінар-тренінг, де німецькі колеги розповіли, як розвивати благоустрій самостійних громад. Ціль зараз – дати можливість, і ми на це сподіваємося, об'єднаним громадам планувати свою територію, мати верховенство планування всієї своєї території, незалежно від власності на ту землю, яка на ній знаходиться. Важливим є, а часто і дуже важливим є питання, так як і в Німеччині, це де громади будуть розміщувати на своїй території споруди, які відповідають за альтернативні джерела енергоносіїв. У Великокочурівській громаді кажуть, цього року здали в експлуатацію скандальну дорогу по вулиці Володимира Бузенка. У приміщеннях місцевої амбулаторії проводять ремонт і оновили медичне устаткування. Та на цьому не зупиняються. Ми зараз реконструкцію закінчуємо один будівлі у нашої. У нас буде, надіюся, на кінець місяця відкриття СНАПу. Це додаткове джерело фінансування, яке буде в нашій громаді. Представники буковинських ОТГ нині сподіваються, що вже наступного року ухвалять необхідні законодавчі акти, аби об'єднані громади мали більше можливостей. Мирослав Солонар, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Цієї неділі вибори пройдуть у двох об'єднаних громад. Це у Чуднівській та Красноїльській, а 18 грудня – у чотирьох інших – у Вижницькій, Вашківецькій, Сторожинецькій та у Теребельчанській – сільській об'єднаній громаді. Кампанія передвиборча, вона досить млява, і кандидати вони почали проявляти активність буквально тільки цього тижня. Тобто, фактично, в останні тижні перед виборами тільки почалася з'являтися якась агітація, проводитися агітаційні заходи. Були, звичайно, виявлені деякі проблеми в роботі виборчих комісій. Зокрема, однією з проблем було те, що виборчі комісії досить так нерівномірно визначали, поділили округи, в яких будуть обиратися відповідно кандидати. Слідкувати за дотриманням виборчого законодавства будуть громадські активісти та правоохоронці. Завдання поліції на виборах – це охорона публічного порядку, забезпечення збереження виборчої документації, а також забезпечення прав і свобод громадян України. Будуть створені додаткові слідчо-оперативні групи, вибухотехнічні групи, створені резерви особового складу для негайного реагування на зміни в оперативній обстановці. Буде залучено максимальну кількість особового складу поліції і громадськості. Застосування сили, насильства, погроз, обману, підкупу, інших дій, які перешкоджають здійсненню вільного волевиявлення, забороняється законом. Такі дії підпадають під ознаки кримінального правопорушення. Більше 2000 підприємств та понад 25 тисяч підприємців зареєстровані у місті Чернівці. Втім, втримати свій бізнес у сучасному економічному становищі – завдання не з легких. Допомогти підприємцям-початківцям зголосились досвідчені. Детальніше про бізнес-форум «Буковина. Край підприємців» Марина Буличева. Пан Володимир – бізнесмен-початківець. Його молодій фірмі всього 3 роки. Розповідає, з якими труднощами йому доводиться зустрічатись у роботі. Дуже. Особливо, коли ринку ще немає, його приходиться створювати. А при обмеженому фінансуванні тяжко. На бізнес-форумі він сподівається почути корисні поради. Знати щось нове, можливо, якісь кредити будуть цікаві, розкажуть про них. Тому що зараз
Денег надо много для развития бизнеса, а их тяжело заработать. Поділитись своїм досвідом із підприємцями зголосився місцевий бізнесмен Сергій Блохін. Його деревообробному підприємству вже 20 років. Зізнається, на початках він теж зустрічався з неабиякими труднощами. Втім, є в нього і секрет успіху. Не забирати гроші прибутку одразу собі в карман, а треба пускати на розширення производства. Це перше. Ніколи не беріть гроші собі в карман. Треба думати, щоб підібрати команду, як зарплату людям дати, як закупити матеріали. Тільки коли ти розів'єшся, тоді можна щось думати про себе. А до цього, я кажу, ми перші 2-3 роки ходили без штанів. Ну, грубо говоря, так, як чесно кажучи. Всі гроші ми вкладували в підприємство. Мета форуму – визначити основні проблеми, які можуть виникати у підприємців на шляху створення бізнесу, і спільно з експертами знайти вихід із проблемних ситуацій. Єдиною рушійною силою, єдиною надією і локомотивом у цьому русі є підприємці, є власний малий середній бізнес. Сьогодні, на жаль, умови, в яких працює цей бізнес, не дуже стимулюють до розвитку. Чи є бажання підприємців розвиватися? Важливе питання, чи є бажання? Воно є. Для цього потрібно трошки допомогти. Форум зібрав більше 300 учасників. Це підприємці, фахівці, науковці, члени громадських асоціацій та представники влади. Прийшла, тому що підприємець, а форум саме для підприємців. І я надіюся почути якісь нові ідеї, можливості, які пропонує і держава для нас, українців, для підприємців. Почути, поділитися досвідом. Мене зацікавило, тим більше я вже фізична особа і хотіла б для розвитку мого і для знайомства з колективом. Мені дуже приємно за те, що запросили. Однією з цілей форуму є також налагодження діалогу із владою, аби остання розглянула нові, ефективніші засоби стимулювання розвитку підприємництва у місті. Подібні форуми проходять і в інших містах України. Головна мета організаторів – створення 1 мільйона нових робочих місць до 2018 року. Марина Буличева, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина». Кількість хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції збільшилася і у Вижницькому районі. Про ситуацію та попереджувальні заходи розповіла телефоном завідувач відділення організації епідеміологічних досліджень Вижницького міжрайонного відділу лабораторних досліджень Чернівецького обласного лабораторного центру Лариса Гулей. Показники захворюваності на 48-му тижні перевищили епідемічний поріг на 77%. З початку епідемічного сезону захворіло 1861 особа, в тому числі діти від 0 до 4 років становлять 21% від усіх захворілих, діти 5-14 років – 32%, 15-17 років – 17,5%, дорослі – 28%. За підсумками 48-го тижня захворіло 369 осіб, в тому числі 288 дітей. Це 78,4%, на що на 39,5% більше від попереднього тижня. В 12 навчальних закладах району показник захворюваності гострими респіраторними захворюваннями перевищує 20%. Так як хворіють в основному діти, прошу, звертаюся до батьків не водити дітей з ознаками захворювання в дитячі організовані колективи. Напруженою є ситуація із захворюваністю на ГРВІ на Кіцманщині. У районній лікарні перепрофільовують відділення, аби надати допомогу усім, хто звертається. Адже в інфекційному, дитячому та терапевтичному місць вже немає. Телефоном розповів заступник головного лікаря Кіцманської районної лікарні Володимир Хромюк. Станом на 9 ранку сьогоднішнього дня у нас було 69 хворих, з ГРВІ 54, пневмонією 15. Значить, оці, що ГРВІ, то 54, то вони з них 13 дорослих, а з пневмонією 12 дітей і 3 дорослих. Надається допомога у інфекційному, дитячому і терапевтичному відділенні. Але так як в цих відділеннях багато людей, відповідно, додатково ще розгорнуто 30 ліжок. Тридцятишестирічний чернівчанин організував підпільне виробництво наркотиків у квартирі.
Як повідомляє сектор зв'язків з громадськістю головного управління Нацполіції в Чернівецькій області, у ході огляду помешкання чернівчанина поліцейські виявили та вилучили близько 1 кілограма канабісу, 20 грам амфетаміну та 12 таблеток екстазі. 9 холодильників зворотної дії, поліетиленовий пакет з гранулами білого кольору, різні пляшки з рідинами та скляні ємкості, які вказують на діяльність нарколабораторії. Наразі тривають експертизи. Загальна вартість таких наркотичних речовин на чорному ринку становить близько 100 тисяч гривень. Шанс вижити. Морози змушують безхатченків покидати вулиці та звертатися до притулків та нічліжок. Аби врятувати бездомних від обмороження, Центр громадської організації «Народна допомога» в Чернівцях почав приймати на нічліг всіх бажаючих навіть без медичного обстеження. Також зігрітися можна буде і в пунктах обігріву. Більше розкаже мій колега. Ілля Маніліч нині живе в центрі ресоціалізації для безхатченків. Сюди потрапив ще 4 місяці тому. Треба, знаєш, що хоч, як говорять, на лисину не капається. А також тут чоловік може і зігрітися, і, як каже, відчути турботу. Адже до цього він жив на вокзалах, у підвалах та темних під'їздах. Так я вже попросив міліціонера, я кажу, пустіть хоч де-небудь загрітися. Що ж, без ног, без нічого, ну як це ж, мерзнеш. У місті активно проводять вуличну роботу. Соціальні працівники розшукують безхатченків і розповідають їм про центр допомоги. Запрошують їх на нічліг та гарячі обіди. Андрій у центрі працює більше 10 років. Чоловік певен, за цей час став для таких людей психологом. Тому просто елементарне навіть з ними спілкування і ставлення таке, як до рівної людини, вони їх надихає і їх піднімає, спонукає до якихось дій. Найчастіше без даху над головою залишаються через сімейно-побутові негаразди, кажуть соціальні працівники. Такі люди втрачають віру в життя, зловживають алкоголем, потім не можуть знайти роботу. А ось Валентина Михайлівна взяла волю в кулак. Нині жінка заробляє хоча б якісь кошти і може сплатити за готель, що працює на базі центру ресоціалізації. Мікроволновка, телевізор собі, вихідні дні собі дивимося, віддихаємо, спимо. І, звісно, з другом спілкуємося. Хто якісь ігри грає, хто у планшетах зависає, таке, все нормально. Зараз в центрі допомоги живуть кілька десятків безхатченків. І щовечора сюди приходять з десяток людей, аби зігрітися та сховатися на ніч від холоду. 16-й рік – це був рік, коли у нас найбільша кількість людей чомусь. Попередні роки це було від 0 до 3 літом, а зараз було менше 7, ніколи не було. А зараз, коли почалися холода, то збільшилася кількість, вдвічі десь приблизно. Крім того, в Чернівцях діють і пункти обігріву. Як стверджують у мерії, це поліклініки та будь-які інші медичні заклади. Якщо ж температура опуститься до екстремальних позначок, гарантують і намети. Як мінімум 3 таких пункти обігріву в місцях масового перебування людей. Це бульвар Героїв Крут, це на вулиці Руській в районі Гравітону. І біля парку Жовтневого. А тому поки такі послуги безхатьки отримують у центрі народної допомоги. Тут вони можуть вберегтися від переохолодження та виснаження. Мирослав Солонар, Юліан Пилипяк, телеканал «Буковина». Чернівці готуються до Нового року. На Соборній площі вже встановили металеві кріплення для новорічної ялинки. Дерево мають доставити із Вижницького району. Прикрасить головну новорічну красуню області дизайнер Наталя Бордіян. Офіційно ж відкрити її планують у День Святого Миколая – 19 грудня. Ми на цьому ставимо крапку. Дякуємо за те, що дивитесь. Залишайтесь надалі з телеканалом «Буковина». Бажаємо вам здоров'я і гарного передноворічного настрою. Зустрінемось в ефірі.